Ще раз здравствуйте, шановні друзі. Клуб «Свобода» продовжує відбуватись, власне, в нашому місці. І нарешті з такою більш ніж 15-хвилинною затримкою на паркет виходять ті, кого тут хмельницькі болівальники, мабуть, найбільше чекали. «Спортлідер плюс Протоенергії» – перший тур, друга гра. Болівальників більше, шуму більше, підтримки більше. А якщо ви зараз дивитесь на тих гравців, які з'явилися на паркеті, особливо у складі хмельницької команди, то насправді дуже багато нових прізвищ. Так, у нас 46-ї частини, все розпочинається. 49 робить Роману Ковальчику, новому наставнику «Спортлідера». І ось президент Іван Гончар йде вітати Романа Ковальчика. Аплодисменти, аплодисменти від болівальників, хоча поки що ось новий наставник «Спортлідера». Мабуть, лише очікує майбутні аплодисменти, які, ми сподіваємось, буде, за що давати цьому відомому наставнику, який всього року і цього сезону буде тренувати нашу хмельницьку команду. Ну що, «Спортлідер плюс Енергія». Не так часто вони зустрічались, можливо, минулого року. Ну, власне, два поєдинки було в чемпіонаті України «Спортлідера» і проти «Енергії». З нічию зіграли хмельничани на своєму паркеті, ну і потім останньому турі обіграли енергетиків. Ну а з поєдинок в Кубку України закінчився поразкою тут у Хмельницькому для «Спортлідера». Новий сезон розпочинають на Кубку «Свободи». Знайомих і незнайомих прізвищ чимало у складі обох команд, між іншим. Ну, Андрія Федюка, я думаю, всі знаєте, п'ятий номер, якраз з Олексієм Федьком. І два капітани розіграють у нас, хто буде, власне, розпочинати цей поєдинок. Перший матч, нагадаю, закінчився нічию 3-3. Зустрічалися Херсонський «Протексім» та Івано-Франківський «Ураган» в обох команд. Тепер по одному очку. Як зіграють сьогоднішні суперники, власне, будемо вже приблизно тоді рахувати усі очки і визначати турнірну таблицю. Давайте про склади команд, хоча, власне, ну, не знаю точно, хто вийде зі складу в обох командах, тому все-таки дочекаємося, коли у нас четвірки з'являться на паркеті, і будемо вже по ходу визначати, хто ж, власне, розпочне цей матч. Роман Ковальчик, екс-наставник Луганської ЛТК, власне, ця команда була останньою. Для нього з «Волочанами» вийшли у плей-офф, потім зустрілися з «Ураганом». І в серії до двох перемог програли луганчани. Той поєдинок взагалі для телефоністів кінець минулого сезону, з точки зору, мабуть, все-таки фінансової, не дуже вдало складався. Тому з таким чином, можна сказати, фактично вони дограли той сезон. І під питанням їхня була участь у цьому чемпіонаті, але принаймні ось уже є. Ну, відомо точно, що луганчани продовжують виступи в екстралізі. Щоправда, перебазувалися вони з Сум у Київ, але вже під керівництвом будуть іншого наставника. Тому що Роман Ковальчик приїхав у Хмельницький на запрошення якраз у Івана Гончара будувати новий проект, проект не на один рік, проект на кілька років. І присутність у складі «Спортлідера». А цих поєдинках перший момент у Львівської «Енергії» Тимощук. Браво, Богдане! Як же ж провалилися хмельничани, хоча у стартовій четвірці у них вийшли, ну, всі найдосвідченіші. Дмитро Михайленко – 5-й, Олексій Федько – 30-й, 19-й, Власович Самий, Дмитро Колоковий, Богдан Тимощук, який вже вступив у гру під першим номером. Давайте з тими, хто вийшов у львів'ян. 22-й номер Володимир Карпіш, 5-й Андрій Федюк, капітан. Тарас Кус, номер 18-й. 23-й Ярослав Песко. І 14-й номер Павло Миколюк. Павло Миколюк, навколо якого тут найбільш цікава історія розгорнулася. Минулого сезону Павло виступав за Івано-Франківський «Ураган». Перший удар Калакова не встигає Власович. Між листись повороти. Так от, кілька днів тому прес-служби Івано-Франківського клубу президент команди Івано-Франківської говорив про те, що Миколюк просто не з'являється на тренування і вирішив на цей рік не виступати за команду, хоча у нього діючий контракт. Ну, там навіть мова йшла про те, що будуть позиватися до футболіста, щоб він, ну, виконував той договір, який уклав раніше з Івано-Франківською командою. Але ось сьогодні ми бачимо Павла Миколюка у заявці за львівську «Енергію», причому у стартовому складі. Поки що офіційних таких реакцій на це не було, ні від кого. Мабуть, вони будуть пізніше. Калаков розряджає свою гармату в друге, вищий м'яч летить. Карнаш розпочинає атаку «Спортлідера». Федюк
Писько. Калухов активно його пресингує. Максим Павленко, між іншим тренер Львівської енергії, ось так я забув вам нагадати, хоч я думаю, ви і так все прекрасно знаєте, Максим ще минулого сезону сам грав за львів'ян, то сьогодні він точно не вийде, тому що не в формі, причому не в фізичній, не про фізичну мову, а ось якраз про спортивну. Буде сьогодні дивитися якраз за своїми футзалістами. Калухов. Фінтить, але не проходить Федюка, тримає Дмитра Калухова і перший штрафний у нас. Призначають арбітри перших полу львів'ян. Вичувається, звичайно, так, що зовсім інший рівень у нас в другому поєдинку. Перший це був такий собі розігрів, я не маю нічого там проти статусу урагану чи проти Сіма, просто ось насправді дуже важко втягуватися у будь-який турнір, тим більше товариський, ще й звикати до 25 хвилин ігрового часу по кожному таймі. Калухов прострілює Михайленко, відкидає назад на Калухова, Дмитра повторний удар не виходить. З третьої спроби виходить, але лікарня Шалаха здобич. І львів'яни полетіли в атаку. 25 хвилин, нагадаю, грають у нас в кожному таймі ще 100 часу. Самі учасники Кубку Свободи попрохали про це. Федько відборовся, перехопив, але все-таки досвідчений Тарас Кус грає до кінця. Помітили, так, що і Роман Ковальчик, і Максим Павленко своїх найдосвідченіших кинули зі старту. За молоді будемо сподіватися, постерігати вже пізніше. Я думаю, їм усім наставники виділять кілька хвилин часу для того, щоб подивитися. Михайленко класно прокидає, ще одна передача. Калухова з-під ніг вибиває м'яч Миколюк. Михайленко. Дмитра входить, ще одна передача. Тут Кузь відборовся чисто. Корпусом просто. Дмитра відписнув. Тарас. Федюк. Кузя Миколюк, Калухов знову пресингує і перехоплює. Хоча що робиться Дмитро Михайленко. Але Дмитра відбирає м'яч Андрій Федюк. Михайленко намагається руками чіпляти його, хоча підказує там Слава не фолити удар, який небезпечний, тому що встигає. А руки виставити. Андрій Федюк пробував. М'яч залишиться у енергетики після зміни, вони продовжують зауту. У спортлідера на майданчик виходять Руслан Шеремета, номер 13. Дмитро Мартинюк, номер 15. 36-й Олександр Педіш і 24-й Андрій Лисенко. Всіх інших ви знаєте, крім Андрія Лисенка, але я думаю, вже також познайомились пізніше трішки про це. Три Лисенко, як зривець, втикає якраз. І, власне, з Романом Ковальчиком він прийшов у спортлідер. Ще один постріл. Сергій Коваль у нас пробував десятий номер, який повернувся у львівську енергію у цьому сезоні. Власне, ну, це міжсезоння, скажімо так. Всі інші, хто на полі, у нас Микола Грицина, номер 7. 11-й. Добре, Михайло. Лисенко проривається по флангу, прострілює до Мартинюка. М'яч не доходить, але Лисенко з другої спроби завдає вже удару і Карташ забирає м'яч. Ну і восьмий номер Віталій Радевич. Енергія – це така у них друга четвірка на даний момент. Коваль пресингує дуже активно Пеліш. Пелішали взагалі дуже з пресингу розпочинають. Заведені. Вони хочуть, звичайно, перемогти на домашньому турнірі. Перший домашній турнір для Романа Ковальчика. Нехай товариський, нехай підготовчий, але тим не менш. Лисенко. Шеремета розвернувся, прострілює, блокують його. Простріл, ні, все-таки від Руслана. М'яч виходить. Тимо Кардаш атаку почне енергію. Раз в «Лідер Плюс» в Одесі на турнірі «Чорне море». Третє місце посів там. Ті поразки у команди Ковальчика від аматорських одеських команд, то, власне, всі, звичайно, говорили про те, що завдання б виграти на тому турнірі. Ну, але для Романа Ковальчика, мабуть, найважливіше було передивитися ось цю молодь, якої сьогодні просто маса у заявці. Я вам скажу, не в кожному матчі минулого сезону можна було бачити цих гравців навіть заявці за «Спортлідер 2». Андрій Лисенко. Перехоплення, контратака може бути у львівської команди Микола Грицина. Михайло, перепрошую.
перехоплює Мартинюк, пробиває Карташ під рукою, і куди кутовий. Ну, ось таких перехоплень, між іншим, якраз в Одесі було дуже багато, на мене на увазі ось таких обрізок чимало було в Одесі і в Спортлідера. Особливо в останньому поєдинку, коли 6-2 програли, удар, Педіш пробиває, Карташ перед собою. Контратака вийде, Радевич. Відборолися усі, але все-таки фіксують арбітри фол у нас. Спортлідера фол, 1-1 по болах, 0-0 по рахунку. Миколюк. Удар. На дев'ятку свистить м'яч. Класно Павло приклався з лівою. Але ворота не влучив. Міняються у нас гравці Спортлідера. Поки що у стартовій четвірці Роман Ковальчук змін ніяких не проводить. Таке Фідько, Власович, Калукова, Михайленко. І Карташ довгим киданням, але тут Тимощук кричить «Я» і таки він. Фідько. На сьогодні, якщо ось минулий сезон, все-таки згадувати, срібний призер чемпіонату проти бронзового. Власович. Михайленко. Федько відкидає на Дмитра Михайленка, але тому корпус ставить Андрій Федюк. Дмитро бореться до кінця, ось вибіг Лау з м'ячем. Трошки більше 5 хвилин зіграно на нашому матчі, 0-0. Калупов. Михайленко. Власович. І буде бити Калупов. Не влучає у рамку. Кращий бомбардир минулого чемпіонату. І гравець, який неодноразово визнавався кращим гравцем місяця. Безперечно, лідер Спортлідера. Гравець національної збірної України. Будемо сподіватися, що цього разу він таки зіграє в офіційному матчі, тому що, нагадаю, Дмитро встиг зіграти лише у товариських поєдинках. Олександр Костенко, між іншим, сьогодні є у Хмельницькому. Тобто я не бачу його, де він в другому таймі сидить. В першому сидів якраз на цьому імпровізованому балконі. Власович. Федько. Проходить передача на Олексія Федька. Той дотик хотів повернути. Перехопала гравці енергії. Кусь. Пробиває, Кусь не влучає. Федько. Власович. Намагається Спортлідер ініціативу перехопити, особливо це помітно з гри першої четвірки. І Карпич зараз просто вибиває м'яч за бокову лінію. Андрій Лисенко на свою, що така одна точкова зміна у Романа Ковальчика. Ну, є можливість у тренерів пробувати будь-які варіанти, награвати їх. Власне, після цього турніру Кубка Свободи відбудеться ще один наприкінці серпня у Львові. Там уже представництво буде набагато більше. Ну, власне, хмельницька команда це також буде грати, як і енергія. Ну і, звичайно, найбільш анонсована подія – це приїзд чемпіона Англії, Баку Юнайтед. Не такий популярний, звичайно, футзал у Англії, як футбол. Тому не можна казати, що там якийсь топ-клуб приїжджає європейський. Це не Барселона, це… Ну, про московське Динамо не будемо говорити. Його зараз в Львові уявити на істошному сті важко. Зіграв Шеремета на перехоплення, але тут і Песков підстрахував. Федюк. Лисенко проти нього. Андрій довго думає, що робити. Все-таки йде сам в обір, що вирішує пробити. Ну так, спроба непогана, удар, щоправда, не точний. 18-20 залишається грати у першому таймі нулі. Спорткомплексу МВС у матчі другому матчі першого туру Кубку Свободи між Спортлідером та Енергією. Друга четвірка у хмельничан. Лисенко, Шеремета, Педіш та Дмитро Мартинюк. Порушить правила проти Андрія Лисенка, буде другий фол у енергії. Ну ось вони троє, Шеремета, Мартинюк і Педіш в такому зв'язку вони виходили в минулому сезоні кілька разів у рамках екстраліги.
Всі троє вони мають досвід виступів на найвищому рівні. Ну, власне, Андрій Лисенко також має такий досвід з Алтика. Поки що ми хмельницьких вихованців, так скажемо, другого ешелону ще не бачили на паркеті. Петя ж буде бити. Лучив у Писька. Ярослав з м'ячем. Федюк. Миколюк. Федюк. Кусь. Миколюк простував, вибиває м'яч під пресингом французького спортлідера. Шеремета. Правого флангу трішки вільного є у Руслана. Лисенко. Ну і друга четвірка, погодьтеся, більше тримає м'яч за своїх суперників. У спортлідера друга четвірка. Енергія намагається в контратаки втикати, але поки що це не виходить у них дуже. Удар ще один, Пенішев з дуже далекої відстані. Карташ так не дуже впевнено, але все ж привів м'яч на кутовий. Ще одна справа від Лисенка. Пеніш. Мартинюк. Шеремета. М'яч у спортлідера залишився від Федюка. Він покинув м'ячем. Він покинув межу майданчика. Лисенко цього разу з аута. Короткий обіграш з Мартинюком. Ледь до втрати він не призвів. Ну і про Богдана Тимощука згадаємо. Він тут в центр майданчика аж побіг. І я вам скажу, що це зовсім не випадковість якась. Дуже часто Роман Ковальчик Богдана якраз п'ятим польовим награвав в Одесі. Миколюк. Лише гравці хмельницької команди. А саме Андрій Лисенко. Мартинюк. Прострілює. Потім ще один буде. Від Миколюка м'яч виходить. Ну і Богдан Тимощук, де будемо забувати, в Одесі два голи забив. Якраз виконуючи роль п'ятого польового. Один насправді дуже класний, коли він майже від своїх воріт прийшов і про центру пробив. Там, щоправда, голкіпер команди суперника не дуже впевнено зіграв, але заслуг Богдана це не применшує аж ніяк. Писько, Федюк. Лів'яни спробують атаку провести, давно вони не наближались до воріт Тимощука. Кусь. Федюк. Кусь розвертається, пробиває. Дальній кут цілий, можливо, очікував, що хтось із партнерів набіжить туди замикати цей кут. Ніхто не набіг, Тарас не влучив. 16:32 грати у першому таймі. 0-0 матчі «Спортлідер плюс енергія». І на паркеті у хмельничан. Так, лише у хмельничан. Перша четвірка, ось в енергії друга. Ну, принаймні, по сьогоднішньому матчу Калуков розвертається. Забирає собі м'яч ще раз і витискає максимум з цієї ситуації. Саме заробляє аут. Федько. Власович. Коваль вибив м'яч. Федько. Калукова там помітив і Дмитро там намагався за спини вибігти у суперника. Михаленко. Дмитро проти Михайла Грацини допомагає Радевичу. Такі вдвох відбирають львів'яни м'яча. Але Калуков зупиняє суперників. Михайло Грацина. Коваль. На Миколу була передача. М'яч прилетів до рук Богдана Тимощука. Калуков. Петько. З Михайленком класно обігрався ще один простріл. Встигає Радевич. Аут буде у спортлідера. Михайленко бити можна і забивати. 1-0. Дмитро Михайленко після передачі Олексія Федька з ауту відкриває рахунок у нас за 15:33 до закінчення першого тайму. 1-0 «Спортлідер плюс» повів.
Ну, одним словом, виходить, що він на 10 хвилин забив. Знову ж таки, з себе 25 хвилинами дуже важко вирахувати. То, принаймні, дуже швидко це зробити. 10 хвилина 1-0. Одразу відповідь енергії пробиває Михайло Грицина не точно. Власович. Михаленко. Калупов. Це задом знову ж таки непоганий, а вже ще краще. Коваль. Федько бореться до останнього, і Коваль не дуже зручно м'яч собі зупинив. Я чую, спортлідера буде. Який міняється, здається. Так, міняється. Пайдеш, Лисенко. Ну і Мартинюк і Шеремета. Все без змін поки що у другій четвірці. Педиш. Повертає Тимощуку. Лисенко. Починає присутувати львівська команда. Тут Карташ якось не дуже впевнено побіг. Ну, м'яч на щастя вибив. Шеремета. Перехоплення від Коваля. Тримає його Мартинюк, може бути відкладений фол, а тут який момент небезпечний, але Шеремета власне не переправив після прострілу Миколи Грицини. Дають відкладений, так, фол? Ні, просить хлопчиків вийти. Тримав Мартинюк свого суперника, якось арбітри пригавили цей момент. Хоча вони і не з Хмельницького. Що котовий буде у львів'ян. Могли зараз хмельничани пропустити автогол. Грицина. Лисенко прекрасно розібрався з Шереметою. Вдвох виходять. Ну що ж це за передача? В спину Шереметі. Але Шереметі точний пас віддає Радевич. Як не свій клас, то віддасть, то інший. То чужий. Пайдеш. Лисенко. Хороша поперечка на Мартинюка, той вирішує одразу з лівої пробити, але з другого дотика встигають суперники заблокувати цей удар. Шеремета, Лисенко. Лисенко пробиває. Влучив Миколу Грицину, а тут хто? Тут спина Шеремета, якого просто зносить на швидкості Михайло Грицину, але робить це в межах правил. Я погоджуюсь з арбітром, так. Просто на величезній швидкості корпусом зніс. Таке буває. Лисенко. Пайдеш. На Мартинюка передача. Високо. Стефанків. Богдан у нас вперше з'явився під третім номером на майданчику, але Скардаш знову де дуже певно награє біля власних воріт. Могли ось це його вибивання перехопити хмельничани. Ну і в нас також зміна перша. То з під другим номером Сергій Полупан з'являється. Мартинюк. Буде фол. За 13 хвилин 20 секунд у нас третій фол у львівської енергії. Полупан у нас Лисенка замінив. Не помітив, можливо, в Андрія там якесь ушкодження, тому що зараз сидить він на лаві і так розтирає ногу праву. Сергій вже грав, знову ж таки, на тому ж таки турнірі в Одесі. Ну і також забивав у ворота одного із суперників. Зараз ось так навіть не згадаю, у чиї. Шеремета. Сам пішов Руслан. Ну і від нього м'яч виш. Ну і Василь Денис у нас ще також з'явився у львівської енергії, в нього 19 номер. Ось.
Тому що ногою грає. Винос чи м'яч. Федюк. Миколюк. Тенес. Хороший був простріл на Миколюка. Тосин трішки Павло не встиг на нього. Частіше Роман Ковальчик міняє свої четвірки, ніж робить це Максим Павленко. Ну, попіно, принаймні, що ось уже четвірки Хмельницькі встигли зіграти і проти, наприклад, якщо виходить перша четвірка, то вона вже встигла зіграти і проти першої, і проти другої Львівської. Класович зберіг м'яч і в дотик передачу намагався отримати від Олексія Федька, але тут Кардаш та Миколюк не пустили Валерія до цієї передачі. Тенес. Федюк. Стефанкін порушує правила Петро Михайленко. Другий фол командний. У спорті драли швидко розіграти намагалися львів'яни. Скінчили з ударом Федюка сильним і неточним. Спортлідер бере тайм-аут. Ну, власне, Роман Ковальчик бере тайм-аут для спортлідера. У нас хвилина настанов. Ну що, можна вже поговорити трішки, мабуть, про майбутній чемпіонат, який з 5 вересня розпочинається, саме в екстралізі. Хмельничани розпочинають якраз проти Івано-Франківського урагану, з яким вони будуть, до речі, завершувати Кубок Свободи. У неділі це поєдинок відбудеться. Ну і з ураганом, давайте згадаємо, рівно рік тому хмельничани також розпочинали. Тоді у Франківську вони перемогли з рахунком 4-1. Ураган ми вже сьогодні бачили. Знову ж таки, молода команда. До речі, коли відбувався поєдинок проти Протексима, ось так забув навіть вам сказати, що Андрій Сімко, багаторічний лідер Івано-Франківської команди, прийшов у чемпіонат Білорусі. Ну і, власне, ще один лідер. І раніше Івано-Франківської, а з минулого року, принаймні, львівської команди Роман Кордба, будуть вони грати за мініфутбольний клуб Борису. Разом будуть робити. Ну і згадаємо ще трішки далі, поліземо в історію. На ще більше роки назад згадаємо наставника Івано-Франківського урагану поза минулого сезону Сергія Гупаленка, який, до речі, є тренером якраз мініфутбольної команди Борису. От так вони там всі зустрілись. Це точно передача від Класовича на Калукова. Поновилися розграв. Федюк. Миколюк. Передача на Куза. Зберіг Тарас м'яч. Відкидку назад робить. Денис. Федюк. Куз. Федюк. Миколюк. Калукова, перехоплення, і буде Дмитро перший на м'ячі. Кардаш рятує. Володимир, наскільки міг, скоротив кут обстрілу. Не врятував свою команду в цьому епізоді. Миколюк. Перехоплення від Власовича. Калуков. Михайленко. Відкривається Власович. Є пас, є 2-0. 16-та хвилина у нашому матчі. 2-0 на користь спортлідера. Валерій Власович. Просто зразково показала комбінація. Комбінація, власне, з одної лише передачі і забігання Валерія Власовича. Михайло Гросина на Радевича. Дев'янам потрібно вмикатися, потрібно активніше грати. Коваль. Стефанків назад. Ще могла бути одна обрізка, але цього разу від Калукова м'яч вилетів за бокову лінію. Стефанків за аута. Михайло. Коваль. Погресина у нас один, тому можна просто так говорити. Радевич. Відібрав м'яч Калукова, далі бореться і таки встигає завдати удар у цій просто неймовірній боротьбі. Але Богдан Тимощук справляється з цим пострілом, а боротьба у нас... Можливо, трішки поменше, ніж було в першому поєдинку, тому що давайте згадаємо, як у нас Протексим особливо летів у підкати. Калуков.
Передача на Власовича ще одна. Але цього разу Валерію не вдається пропити м'яча. Рудовець. Степанків. Назад на Коваля. Прицина. Новомихайло. Коваль. Ну і 41 номер у нас Денис Мазний також перший у цьому матчі з'являється на майданчику Романа Ковальчика. У нас таке ось, така ось зараз зв'язка. Андрій Лисенко, Денис Мазний, СГСІ ЛТК і Олексій Федько та Дмитро Калаков, лідер спортлідера. 10 хвилин до секунди у нас залишається грати. Все бокової. Львів'яни. 2-0 вони програють і у Мазного зараз влучає Коваль. Радевич. Коваль передачу віддає на Михайла Грасину, а тут що? Михайло м'яч виходить в аут. І знову зміна спортлідера. Ну, Лисенко залишився. Це, власне, у нас четвірка номер 2 зразка старту цього матчу. Стефанків. Від Лисенка м'яч виходить за бокову лінію, енергетики з аута продовжить. Коваль. Довга передача знову. Шеремета грає на перехопленні. Мартинюк не зупинив м'яча. Коваль. Поперечна передача. Знайшла вона свого адресата. Михайло Грицина. Накидання і дуже уважно грає Дмитро Мартинюк. Пинув ще м'яч на трибуни. Радевич, Стефанків, перехоплення від Мартинюка, відкидка назад Педяш і знову Кардаш. Оця зарядження зараз у фол, звичайно, виливається. Олександр Педяш правила порушує. Кличе його арбітр на розмову, попереджує усто, 3-3 у нас по фолах, за 8.56 до закінчення першого тайму. Стефанків, ще не перехоплені від Педяша. І знову він буде зараз летіти у пресу. Це раз передача на Стефанка проходить, але Олександр Педяш знову грає на перехоплення. Так, нехай ваут. Але знаєте, наскільки це збиває темп супернику, ось ці постійні перехоплення, виходить м'яча ваут. І ще й за умови, що львів'яни то поступаються в цьому рахунку. Зараз втрата вже у них. Таки домогли свого спортлідери. Мартинюк назад відкидає на Шеремету. Висумко. Йдеш на підхоплення. Доходить передачу до Шеремету, просить Мартинюк від нього передачу назад. Ну все закінчується кутовим біля воріт Кардаша. Зараз міг бути рикошет такий від Коваля. Неприємний для львівської команди, але... Якби на 10-й номер енергії м'яч дійшов би до Мартинюка, який би просто розстрілював Кардаша. Ну але Кардаша ще потрібно розстріляти. В сьогоднішньому матчі Володимир, можливо, на даний момент найкращий у своїй команді. Удар Педяша не точно. Михайло Грацина. Пройшов таки два гравці поліської команди і пробив, але Тимощук на місце. Знову у нас Сергій Полупан на майданчику під другим номером. Лисенко. На Шеремету передачу, але встигає гравець львівської команди знову виставити. 7.43 до кінця першого тайму, 2-0 на користь спортлідера. Дмитро Михайленко. Та Валерій Власович, ще втори забитих м'ячів. Лисенко.
Стефан задумав непогано, знову ж таки. Кусь. Федюк. Не те, що передача від Андрія. Шеремета. Мартинюк. Калупов. Передача в дотик на Шеремету. Калупов розстрілює! І куди ж Полупан пробив? Зовсім десь в інший бік воріт. А тут як класно відборовся за те. Мартинюк Денис не дав пройти. Момент ще у спортлідера знову. І паркет потрібно протерти. Цікавіше у нас другий матч. Більше руху. Більше обдуманих рішень, я вам скажу, особливо хмельницької команди. Ну, Калуков, звичайно, зараз цим не відзначився, але тим не менш. Писько. А ось тут передача проходить, Дукуза, він б'є і стійку влучає. Стійку від руки Тимощука. Тому буде котовий. Ось так перша енергія відповіла після того, як пропустили, як, власне, і перший гол, так і другий. А мені здається, штовхнули гравця львівської команди ще до того, як почав Кутовий виконуватись. Кутовий просто перевиконати потрібно, не пенальті, друзі, ні, ви що. Я розумію, що турнір товариський, можна будь-яку дурницю вигадати, але... Калуков знімає верхову подачу. Федюк м'яч випускає. Це покову лінію. Денис. Кусь. Федюк. Калуков знову ледь не обікрав його. Кусь знову. Калуков. Перехоплення спортлідера. Тимощук. Це на трибуни. Ось можна певні паралелі з першим поєдинком проводити, особливо те, як грає львівська енергія. Дуже нагадую, я грав Продексім у першому матчі. Всі передачі вперед на Волянюка, який спиною приймає м'яч, потім корпусом намагається відтерти суперника і далі вже щось вигадати. З таким чином грають львів'яни на Тараса Куза, коли ось у них перша четвірка на паркеті. У Волянюка сьогодні вийшло забити два голи. Федюк. Ще один рикошет цього разу від Калукова, і Мельничан друге рятує просто якесь диво від автоголу. Денис. Кусь. Кардаш. Писько. Назад відкидає. Федюк. Кусь. Не залишиться у львівської команди. Кардаш. Калупов, там де Бощук поліз, але пізно він крикнув я, тому вже Дмитро грав до кінця. Сорексим у першому таймі грати. 2-0 рахунок на користь спортлідера. Удар Федюка. Це вже було дійсно небезпечно. А це 3-10 на попередженою м'яч просвистів після пострілу Андрія. Помиляється Михайленко. Кусь. І Дмитро одразу відпрацьовує. Побіг на зміну. Друга четвірка у Хмельничан на паркеті. Падіш. Знайшов Михайленко. Ти хто так повертав на Падіша? На перехопленні зіграв Андрій Федюк. Шеремета. Михайленко. Повернув Тимощуку. Падіш. Шеремета.
Лисенко. Праворуч є Мартиньок. Андрій довго думає з м'ячем. Ну, а там далі Педіш. Все-таки львів'яни відібрали м'яч. Денис. Педюк. Повернув Василеві. Василь Ваут. Шеремета. Мартинюк. Пайдеш на Мартинюка. І знову ця комбінація проходить. І вже не вперше з таким чином хмельничанці намагаються розіграти м'яч. Постійно щось на останньому акорді у них не виходить. Радевич. Стефанків. Грицина. Шеремета перехопив, але відпустив трішки вправо від себе м'яча. І тут Радевич б'є. Тимощук. Сам хотів Богдан побігти. Зупинився. Лисенко. Пайдеш. Проходить передача на Андрія Лисенка, але він м'яча не зупиняє. Радевич. Карташ. Пайдеш перехоплює на підхопленні Андрій Лисенко. Є суперник ззаду. Андрій повернув на Шеремету. Махаленко. Мартинюк, перепрошую. Удар Дмитра Лисенко. Шеремета грамотно ставить корпус. Не ж залишається з паркідером. Можна Тимощуку віддати, грає на Богдана Андрій Лисенко. Шеремета. Пайдеш. На Мартинюка шикарна передача. І знову Кардаш стає просто стіною між гравцем спортлідера і своїми воротами. Відповідь у львівської команди. Михайло Грицина. Ковалю повернув. Коваль на Стефанківа. І Сергій. Удар не точно. 3:12 у першому таймі грати 2-0. Спортлідер плюс виграє у львівської енергії на Кубку Свободи. Ласич. Калупов. Михайленко. Власович на Михайленко. Непогана передача, але Коваль читає. Калупов. Михайленко западив м'яч. Відкидає назад. Тут Федько. Удар Калукова просто в руки. Кардашу, Кардаш. Ну, щось зробив, не зрозуміло, що. Михайленко, Власович, перепрошую. Власович. Михайленко. Калуков. Федько. Дотик на Дмитра Калукова. Як же ж він хотів забити. Це була би фантастика, друзі. Федько. Прокинували на підстраховці Михайло Грицина. І побіг одразу відперед. Зупинився. Передачу віддав на Радевича. Той далі на Коваля. І що далі? Ну і таки розігрує цим дрібним пасом. У нас гравці енергії, тому що вправо грає до кінця. Вирішує одразу пробити Коваля, але пробиває не точно. Але колись таки з гравців спортлідера м'яч зачепив, тому кутовий у нас буде після тайм-ауту Максима Павленка. За хвилину 46 до закінчення першого тайму. За рахунку 2-0 на користь спортлідера. І можна сказати, що за кількістю фолів 3-3 на кожну команду. Так, друзі, анонсуємо завтрашній наш день. Одразу у нас о 13-й годині гра
грає спортлідер проти Протексима. О 16-й «Енергія» проти «Урагану». Прямі трансляції. Ну і безпосередньо наживо у спорткомплексі МВС. На екстралігу, звичайно, минулого сезону приходило набагато більше глядачів, особливо на матчі плей-офф. Але я вам скажу, навіть попри товариський турнір, попри перший день і попри, давайте не будемо забувати, робочий день сьогодні у нас, не вихідний, багато є людей на трибунах. Тут варто ще порахувати гравців інших команд, які є учасниками цього турніру. Наприклад, ось Івано-Франківський «Ураган» тут зліва на балкончику розташувався. Ну а львівська «Енергія» буде виконувати кутовий. Федюк, удар. Знову небезпечний удар Андрія Федюка, знову пас ворот, але там були пальці Богдана Тимощука. Тому ще один кутовий з іншого флангу. Федюк. Відібрав Федько, майже у нього м'яч. Калуков допоміг. Власович. Ну, фолей Тараскович. Звичайно, руками завалив Валерія Власовича. Четвертий фол у енергетиків за півтори хвилини. До кінця першого тайму. Мазний. Михайленко. В оточенні вже трьох, сам Дмитро поліз і даремно він це зробив. Кузьбер розганяє контратаку, Михайленко відборовся до кінця. Не дав можливості Тарасу завдати більше центово до удару. Мазний. Федько. Михайленко. Зберігає м'яч у межах майданчика Федько. Калуков. Михайленко. Була можливість для удару, вирішив на мазного зіграти. Денис не обробив м'яча. Ну і він також очікував, що Михайленко буде бити. Кардаш, залізні нерви. Денис. Нікого м'яч. Ні до кого м'яч не дійшов в цьому епізоді. 24 секунди у нас грати. Спортлідер з м'ячем. Тимощук. Довге закидання на Мазного. Там Кардаш грає головою. Здається, від голови Кардаша м'яч виходить, так? На кутовий. Ну що тут заговорилися гравці спортлідера, вже потрібно виконувати кутовий. Контратаку летовий спривується за свої ворота Деліс. Федько бореться, але залишається м'язу енергетиків. Простріл! Пискова бачає зараз. Не заносить м'яча у сітку. 7 секунд. У першому таймі грати залишилось. Мазний. Скидка до полупана не доходить, але Сергій, дивіться, як відборовся. Ну і на цьому все. Всією боротьбою Сергія Полупана закінчується перший тайм. Заслужені аплодисменти від вболівальників на адресу хмельницької команди, яка у першому турі Кубку Свободи обіграє львівську енергію з рахунком 2-0. Дмитро Михайленко та Валерій Власович, автори забитих м'ячів. У нас перерва за 15 хвилин. Повернемось до цього матчу. На поєдинок першого туру Кубку Свободи між командами «Спортлідер Плюс» та «Львівська енергія». Дуже довго у нас Максим Павленко тримав своїх хлопців у роздягальні. Арбітру довелося аж двічі свистіти для того, щоб львів'яни нарешті вийшли на паркет. Ну, мабуть, Максиму було про що говорити зі своїми хлопцями, тому що вони горять після першого тайму 0-2.
Дмитро Михайленко та Валерій Власович, автори западних м'ячів. Перший тайм спортлідера повністю контролював ситуацію на своєму паркеті. Ну, не лише на своєму паркеті, він взагалі контролював ситуацію в цьому матчі. Більше м'ячем володіла хмельницька команда. Грала якось агресивніше, налаштованіше. Кілька перехоплень було, після яких хмельничани могли доводити рахунок до більшого, ніж той, який зараз є на табло. Але є ще 25 хвилин ігрового часу. Для того, щоб хмельничанам або довести рахунок до більшого, а львів'янам для того, щоб відігратися. У нас друга четвірка розпочинає Романа Ковальчика, Олександра Паляч, Руслан Шеремета, Дмитро Богданюк та Андрій Лисенко. Богдан Тимощук у нас у воротах залишився. Є Ілля Бакинський у нас на заміні. Також молодий гравець ЛТК, екс-гравець ЛТК, який розірвали Ковальчика, приїхав у Хмельницький. Подивимося, що буде у нього сьогоднішньому матчі шанс для того, щоб вийти на паркет. Поки що Кость прокидав собі на хит, але я дуже вдало Сашко Паліч зіграв. Взагалі Олександр один з найбільш активних у цьому поєдинку. Ось по своїй зарядженості на боротьбу, на перехоплення. Не дає спокою жодним суперникам. І ось підтвердження, коли він перериває передачу на Тараса Куза. Разом із ним Ярослав Песко, Андрій Федюк та Василь Денис. Це четвірка у Максима Павленка, ну і Володимир Карда також залишився у воротах. Атакують львів'яни, перехоплення від Петіша. І Федюк бореться до кінця. І витряпує м'яч просто. Кардаш. Денис. Мартинюк відкопає м'яч за бокову лінію. Хмельницької команди м'яч вилітає за бокову лінію, аут буде у львів'ян. Писько. Педюк. А то Мартинюк. Пішов на перехоплення і трішки позиційно Дмитро помилився. Все закінчилось лише кутовим біля воріт Богдана Тимощука. Писько корнер виконує. Федюка. І, здається, м'яч облизує стійку у цьому епізоді. Стійку, а не ногу Тимощука. Тому удар від воріт. Лисенко. Шеремета. Руслан далі по флангу на Мартинюка. Той прострілює. Тут небезпечно грає Шеремета проти Карташа, але все-таки нога була Руслана трішки далеко від голкіпера. Тому небезпечної гри не фіксували арбітри. Лисенко. Сьогодні Андрій Лисенко у нас на паркеті, а після цього перехоплення Андрій Федюк пішов на фланг, розстрілює, влучає у Шеремету, Шеремета знову летить і вигризає м'яч. І сам Руслан поки що є підтримка від Мартинюка. Но Федюк зараз ж правила то порушив, але Мартинюк все одно піднімається і йде далі. Скупенькі аплодисменти такі. Можна було більше Дмитру поаплодувати, як він тут бився. Так от, про Лисенка. Андрій на паркеті, а Максим Лисенко, який ще, правда, вже спортлідеру не належить, є сьогодні у залі. Уже екс-голкіпер хмельницької команди. Серію з Титан Зорею пригадуємо. Минулого сезону. Федько. Так, не розібрався він тут з Власовичем. Власович таки залишився з м'яча, простріляє, там немає нікого. Денис заспокоює свою атаку львівська команда, але вона ще мінятися просто продовжує. Кусь класно прокидає на Миколу Грицину, той Калукова обігрує, б'є! Ну ось перший такий сейв Богдана Тимощука в сьогоднішньому матчі, дійсно ефектний. Микола Грицина. Перша передача і до Коваля м'яч не доходить.
Михайленко. Тимощук. Коваль перехопив. І передачу непогано на Радемчі віддав, але тому вже доводиться зміщуватися на фланг. Михайло Грицина проти Михайленка. Грає п'ятою на Радевича. Знову Михайло. Коваль. Радевич. Ну і м'яч у спортлідера буде. 3.5 хвилини зіграли у нас в другому таймі. 2-0 рахунок поки що не зміни. Ласович. Михайленко. Тимощук вирізає на Дмитра Михайленка. Дуже близько був до того, аби дійсно і м'яч зупинити і обробити його, але все-таки не вийшло у Дмитра. Коваль. Микола Грицина таки добрався до цього м'яча. З муками через ноги суперника, але добрався. Тут який удар виходить у нас у Михайла. 2-1 на закінченні четвертої хвилини другого тайму. Михайло Грицина носить інтригу наш поєдинок. Хоча, власне, вона була і за рахунку 2-0. Мазний. Петько. Калуков. Залишається з м'ячами, фолять проти нього. Перший фол у нас в другому таймі. Львівської енергії. Мазний з Калуковим обігрався. Повернув Дмитро Денису. Так, поки що вони удвох. Тримають м'яч. Тепер Петько. Тепер Михайленко хотів пройти по флангу, але Коваль прочитав його намір. Зіграв на перехопленні. Мазний. Михайленко. Петько. Калуков. Калуков. І передачу віддає Нама знову. Той б'є, але м'яч просто в руку залітає Кардишу. Михайло Грицина. Мазний проти нього. І доходить така атака. Ну, фактично доходить до удару по воротах. Був удар, але у Мазного влучив Коваль. Сергій. На Миколу. Петько не пускає. Сьомого номера енергії м'яч своїй команді повертає. І на збірну біжить. Всі побігли, крім Калукова. Ну і він, власне, також встигає змінитися. Шеремета виходить. Лисенко. Власне, передача на Мартинюка, ти повертав Андрієві. Але вже у спину. Бачиш. Шеремета. У фланг біжить. Проходить майже, проходить повз двох, але все-таки Радевич з партнером розібралася ситуація. На Миколу Грицину передача! Тимощук і Лисенко на пару. Рятує ситуацію біля воріт. Швидко хотіли львів'яни розіграти цей кутовий. Можливо, навіть аут. Але арбітр каже, що потрібно паркет протерти. Львів'яни краще грають у другому таймі, це помітно. Удар Михайла Грицина, ще один кутовий буде біля воріт Тимощука. Більше у них активності, більше руху. Ну і, власне, вони вже встигли з цією активністю і рухом на один гол напрацювати у ворота суперників. Коваль за аутом. Михайло Грицина. Радевич на Коваля. Коваля Шеремета. Пресингує до кінця. Радевич, Коваль. Михайло Грицина. Коваль знову. Оце Тимощуку передача в руки.
Федяш. Мартинюк. Шеремета. Федяш. З другої справи все одна передача не доходить до Андрія Лисенка. 17:48 у другому таймі. У нас грати 2-1 рахунок на користь спортлідера. Федяш тут на перехопленні має зіграти. І повертає Богдану Тимощуку спокійно. А той вирізає довгим пасом на Мартинюка. Точна скидка на Андрія Лисенка. Мартинюк. Федяш лише зараз підключається. Робить ще одну передачу. Лисенко простріл. В руки Карташу. Денис. Не доходить між штуку зам. Лисенко. Федяш. Шеремета. Розвернувся Руслан. Випустив м'яч за лицеву. Карташ довго вкидання. Тут Писка не тримав так щільно Андрій Лисенко, але Писком м'яча не зупинив. Відразу на зміну сідає, втомився. Андрій. Полопан виходить. Мартинюк. Підтюпся на допік до центру майданчика. Полопан. Меж залишиться у спортлідера, хоч якусь там дуже активно сперечається з арбітром, який на цій лінії працює. Який момент виник фактично з нічого, але Карташ зреагував на цей постріл. Постріл від Дмитра Мартинюка. Полопан якусь не пускає. Мартинюк. Федяш. Тимощук. Богдан бити буде. Вищий воріт. Шеремета на перехопленні, тут є Мартинюк, Шеремета, удар, Карташ! Львів'яни заснули на кілька секунд, але хмельничани їх не покарали за це. Полопан на зміні. Уважно зіграв, отримав нагоняє від Богдана Тимощука. Зміняється четвірка спортлідера. Мазний загубив свого суперника, Тимощук рятує. Федюк на підборі. І м'яч буде спортлідера. Чи ні? Ні. М'яч буде енергія. Якраз Федюк аут виконує на Дениса. Писько. Писько прокидає Мазного. Далеко страхує. Мазний двічі призводить атаки на свої ворота. Перший раз після позиційної помилки. Зараз дозволив себе обіграти супернику. Кутовий навіть буде у львів'ян, здається. Так, кутовий. Федюк. Удар з відскоком і від Мазного за бокову лінію. Федюк знову. Цього разу не б'є. Писько. Кусь. Денис. Перехопить такий м'яч спортлідер. Мазний підтримує цю атаку. Передача на Олексія Федька. Але вже позиційно потрібно розігрувати свої комбінації. Мельничанам львів'яни встигли повернутися. Михайленко.
Класно з Вездима обігрався. Ну і Денис трішки паси все-таки не виконав, аби ноги м'яч Дмитру ліг. Михайло Гуцина. Дотик передачу отримує Михайло, але майданчика йому також не вистачає. Федько. Мазний. Дуже передача на Калупова. Дмитро не мав себе дотик на Дмитра Михайленка, але вигризли у нього м'яч вів'яни. Радевич. Мазний на перехопленні. Є Михайленко поруч. І знову Мазний. Не дуже вдалий пас виконує. Ще цього разу йому було це зробити набагато важче, ніж у попередньому епізоді. Михайленко вже у відборі встигає зіграти. І Мартинюк заходить замість Дмитра. Один Дмитро міняє іншого. Коваль. На Миколу Грицину. Федько відібрав м'яч. Ох, яка передача незручна назад на Тимощука. Щодо воротарська реакція. Встигає реагувати навіть на такі передачі від своїх партнерів. Незручні. Подивив енергію Микола Грицина, його виконає. Починається броунівський рух, але передача йде на Коваля, який пробиває низом. Тимощук. Калукова була передача, Дмитро думав, що там далі буде бігти. Таке непорозуміння. Тут Калуков відпрацював і пробив. Кардаш перед собою. Розібралися. Все-таки львів'яни побігли одразу у свою атаку. Коваль. Коваль буде бити. Мартинюк розуміє це, встигає виставити ногу. Тимощук. Помітив Лисик, але знову сильний пас віддає Богдан. 14:40 грати у другому таймі, 2-1 рахунок, такий спортлідера. Ось така нервова гра у нас. Власне, і в першому поєдинку ось та середина величезного тайму. Проходить в такій позиційній і нервовій боротьбі. Здається, лише 5 хвилин додали командам до кожного тайму. А таке враження, що вони тягнуться дуже довго. І у нас тайм може розтягнутися на хвилин 50, а то й більше. Коваль. Обіграти всіх хотів. Підсумку лише Лисенка завалив. Тимощук знов сам пішов. Зараз за то, що грає на Пайдіша, той прострілює. Кардаш встигає перехопити. Передача була на Мартинюка від Пайдіша. Аплодисменти Тимощуку. Він зробив цю атаку. Він її розпочав, він її загострив. Кутове розіграли. Удар Пайдіша. Сила удару того цього хлопця просто неймовірна. Ось злучністю. Усе проходить з досвідом і з часу. Пайдіш один з наймолодших гравців спортлідера, навіть попри ось це омолодження, яке відбулося в міжсезоні. Шеремета. Руслан у вільну зону, але по тій вільній зоні немає гравців його команди. Ткус. Ткус назад, зможе не повертатися. Федюк. Ткус. Відкидає назад Денису. Це не дуже зручна передача на Федюка. Віддав Шеремета, віддає таки на Пайдіша. Не навіщо свистіти зараз. А якби Олександр Пайдіш стик на цю передачу? Спокійно, звичайно, всі реагують на це, тому що матч та товариський. В минулому сезоні, пам'ятаю, були кілька таких випадків, що поспіх арбітрів у серйозному і доволі відповідальному матчі зривав перспективну атаку однієї з команд. Пресингує Мартинюк, допомагає йому Лисенко.
Львів'яни поки що справляються з цим пресингом, але й все-таки не справляються. Шеремета. Накидає, Бартилюк прострілює, Педішний в тому місці. 13 хвилин 4 секунди у нас до закінчення матчу. Трішки відтягнули Пенічани гру від своїх воріт, тому що скільки хвилин енергетики, не скажу, що насіли, але пресинг на ворота Тимощука створювали. Зараз так може бути небезпечна. Кус пробиває все-таки з розвороту. Тимощук знову йде в атаку. Ну і вже передачу віддавай Богданину, і не таку ж. Просить фол. Гравці спортлідера, тому що там трішки руками підчепив гравець енергії Богдана Тимощука, коли той ще з м'ячем був у руках. Ну, не помітили, або вважають, що так можна грати. Лесенко. Пасько. Удар. Тимощук перед собою, бо там до кінця грає. Хто ж то грає на власного, що тому просто по ногах, ви знаєте, але разом з тим м'яч стигають вибити. Федюк. Кусь знову там корпусом давить, але Полупана не продавив. Фільд допоміг. Сергій Фільд під четвертим номером перший з'явився на майданчику складу спортлідера. Федько. О, яка передача на Філя! Міг Сергій зараз, звичайно. Третій гал забити. Федюк. Удар, Тимощук. На Федька. Талопа відкривався, все-таки на нього лише зараз Сергій Віль віддає передачу. Власович. Талуков на Власовича, той пробиває. Сумбур знову біля воріт енергії, але вони таки відбиваються. Власович на Талукова. Ну це все-таки близниця передача була. Він показує Філю, що чекав, що ти там з'явишся у тому місці. Ну, Філю не багато часу Роман Ковальчик виділив все-таки. Поки що на даний момент у сьогоднішньому матчі, тому що одразу Дмитро Михайленко замість нього вийшов. Перехоплює Олексій Федько. Власович. Дає від Валерія м'яч викочується за попову. 11 хвилин 20 секунд у другому таймі у нас грати. Львів'яни намагаються вийти зі своєї половини майданчика, і вони це виходить, з них все виходить. Рецина, то що Микола. На Коваля повертає м'яч. Знову Микола Рецина. Перехоплює Калуков. Обіграє суперника. Ще один пас. І Віталій Радевич забиває власні ворота. За 10 хвилин 54 секунди, тобто на 15 хвилині другого тайму у нас забиває енергія власне ворота. Віталій Радевич, але перед цим була обрізка у львів'ян, тобто якщо вже привозити, то вже привозити на 100%. Знову перевага у два м'ячі у хмельницької команди. Михайло Грицина. Не проходить передача на Миколу, а той там на лівом фланзі сам біг. Коваль. Микола Грицина. І від нього м'яч виходить за бокову лінію. Василя Бакинський під 35 номером. Якраз після цього третього голу з'явився у воротах у спортлідера. Тобто на тій же 15 хвилині. Власович. Загнав себе Валерій. Таки відбирають енергетики у нього м'яч, Радевич, щоправда, пробиває не точно.
Петько. Та й Віталій Ляпоконь під 32 номером також йому Ковальчик дає можливість зіграти сьогоднішнього поєдинку. Тут Колупов як помолився. І Ляпакинський так напрямку нашого міста за пулу. Добряче. Радевич. Сергій. Удар в руки Кардашу. Артур Подлюк пробиває, 25-й номер у нього. Подлюк. Бакинський. Ну, в той бік можна бити, там нашої камери немає. Подлюк, Ляпоконь, Олексій Федько і Руслан Шеремета. Ну, будь-які четвірки ми можемо бачити під час цього турніру у спортлідера, у суперників. Час. Максим Павленко, наприклад, більше намагається дотриматися все ж визначеного складу. Удар Михайла Грацини. По звороту летить м'яч. Ну і в першому поєдинку ми бачили, що Іван Скіцько ротації проводив. Заставник проти Сіма. Намагався також чітко визначеними четвірками пропускати своїх гравців. Удар Шеремета який. Який сейв у Карташа. Аплодисменти обом. Епізод красивий. Підеш на Шеремету? Ні, навіть на Бакинську. Шеремета. І виходить така передача. Ляпоконь. Самоцисий з м'ячем. Доходить передача до Михайла Грицини, але він падає, відпускає м'яч і скаже пошкодження. Рівному місці Михайло Грицина. Ну, але схоже, все нормально з ним. Дев'ять колен, одну секунду грати в другому таймі. 3-1 рахунок на користь спортлідера. Бакинський кидає далеко на Мартинюка, але проти того Федюк. Андрій ставить корпус. Нас і порушень то поменше у сьогоднішньому матчі. Ось після першого тайму 3-3 було по фолах. Зараз лише два фоли і ці фоли у львівської енергії. Це за 8.50 до закінчення другого тайму. Давайте пригадаємо, що в першому поєдинку у нас був дабль пенальті. А тут Кузьміх. З гри відіграти ще один м'яч, але не влучив у рамку. Шеремета. На Мартинюка передача, він був швидше на цьому м'ячі, здається, все-таки. Ні, все-таки зіграв Кардаш. Лисенко на Шеремету. Накриває Кардаш другої справи м'яч. Кус. Відкидає назад на Песка. Пейдеш. Набиває на Кардаша. Тенис. Песков, дотик передачі, Кус. Федюк. Бакинський. Ну і навіть у ворота міг посилити. Публіці подобається гра молодого голкіпера. Хоча я не знаю, кому б сподобалось, якби, наприклад, після
такого виносу м'яч влучив колись глядачів. Бакинський. Пайдеш. Мартинюк. Порушення правил. Третій фол. По енергії. Так, нарада у нас у гравців гольницької команди, як виконати цей штрафний, хоча він фактично як аут там. Якраз за Сашком Падішем та Максим Лисенко і розташувався. А можливо за Сашка і вболіває обоє харків'яни. Удар Калупова в кузя влучив. Михаленко. Кузь. Перехоплення альбір'яника може ввелитися у небезпеку, але Кузь не зрозуміло, що робив, і удар у нього то не вийшов нормальним. Передачу, хоча Пасько просив, не віддав. І знову хмельничани розпочинають від власних воріт. Михайленко. І Дмитро підхоплює цю атаку і пробиває. Кардаш забирає. Пусть. Пасько. Удар, який Бакинський сейв. Важко було там зреагувати, погодьтеся. Закривали його партнери. Кузь, не Кузь, перепрошую, звичайно ж. Пасько, а от виконую. Федюк удар, і він забиває. Андрій Федюк кладе у дальній кут. 3-2 у нас за 7-20 стає. Тобто на 19 хвилині. Або на 18. Ну, порахуйте вже самі. У нас гра продовжується. Тоді передача була на Михайленка від Калукова, але до Дмитра м'яч то не дійшов. Розбігається львів'яни, але Кардаш не поспішає кидати. Ось лише зараз далека передача на Кузя. І м'яч приймає. Михайленко бореться. Забирає Бакинський м'яч у руки. Можна ж було свиснути. Людина намагається вибити з рук м'яча. Арбітр взагалі є на полі. Тут зараз списка завалили. Ти розумієш, такий футбол з великою кількістю боротьби подобається вболівальникам. Ну але ж навіть в товариських матчах бувають випадки, коли все може вийти з-під контролю. В 6:47 у нас ще одна технічна пауза. Ну, ось, власне, гра вже поновилась. Власович, Мазний. Відкритий Федько. Не ризикнув Мазний віддавати ось таку передачу між суперників. А Калуков ризикнув і віддав на Мазного. Мазного пробити не дали. Ну і все закінчилось на цьому спортлідера. Кардаш. Михайло Грицина. Коваль. До Миколи Грицини м'яч не доходить, Калуков на перехопленні. Радевич. Втрата у львів'ян. Петько. Лисенко. Федько відкидає назад на Власовича. Власович поперечну передачу на Лисенку. Бакинський каже, що можна на нього. І Ілля таки отримує цей пас. І сам віддає непогано на Масного. Масний скидав такою партовою передачею. Без шансів для суперника, але без великих шансів і для партнера. Кардаш в атаку побіг. Ну, далеко не добіг. Федько. Сам пішов Олексій. Мазний.
з неї прокидає. І б'є повз дальній кут Денис. Грицина проти Шеремети. Геть залишається у львів'ян. І Грицина таки продавлює суперників, він як небезпечно прострілює. Від Бакинського м'яч вилітає за бокову лінію. Аут з правого флангу. Коваль. Коваль б'є небезпечно як. Вищий летить м'яч. 5-25 у нас грати у цьому матчі. 3-2 рахунок на користь спортлідера. Далі від воріт, тому що запресингували Олександра. І Кардаш атаку енергії розпочинає. Далеким киданням на Миколу Грицину. Чекає підключення від партнерів. Брат підключився. А тут Радевич. Коваль. Микола. На Михайла. Пробиває. Михайло влучає у Шеремету. Ніхто його не криє, він пробиває, хрестовина рятує зараз спортлідер. І тайм-аут бере Роман Ковальчик. За 4 хвилини 49 секунди, за 3-2 на користь хмельницької команди. Ну і всіх плече Роман Ковальчик до себе. Всім буде розповідати, як ці останні 5 хвилин потрібно з'їдати. Ну, майже 5 хвилин без 11 секунд. Атаку спортлідера розпочне. Після тайм-аута у нас команди повернулися. Кардаш скинув на партнера. Михайло Грицина. Перехоплює Андрій Лисенко. Пайдіш уже там відкривається, не йшов в планці. Андрій Лисенко сам біжить, обігає Федюка. Але влучає у сітку з зовнішнього боку. Травничніше, тобто Роман Ковальчик просто сперечався за кутовий після того, як Лисенко пробивав. А тут Ковий рукою зіграв. Грицина. Бакинський. А ви знаєте, якби зараз забив львівська енергія, то претензії були б набагато більше у хмельничан. Удар по воротах у спортлідера. Thank you.
Ну що, покричали, пакет протерли, давайте далі грати. Шеремета. Пайдеш. Лесников. Прокотився м'яч по стрічці і таке дійшов до Калипова, буде аут у спортлідера. Лесенко. Калипов. Лесенко на Бакинського повертає. Айлен також його напрямку, але це вийшло в руки Кардашу. Михайло Гуцина. Ох, який удар, стійку міжлучає. І на щастя вискакує до Шеремети. Калуков головою скидає точно на Лисенка. Пішла атака у хмельницької команди. Калуков. Друзі, це Дмитро Калуков. І що тут блізниці інших слів просто не треба. 4-2 на користь спортлідера. Просто маестро. Перекотив голкіпера. І красиво з лівої закинув м'яч у сітку. Максим Павленко одразу реагує п'ятим польовим. Микола Грицина вдіяє маніжку. І останні 3 хвилини 16 секунд будуть грати у нас львів'яни у більшості. У штучній такій більшості. Калуков, 23 хвилина. 4-2 на користь спортлідера. Михайло Грицина. Калуков на перехопленні порожні ворота, Пайдяш! Сантиметри рятують енергії від п'ятого. Кусь, Пайдяш знову перехоплює, допомагає Олексій Підко, але м'яч залишиться у енергетиків. Лів'яни вже не будуть голкіпера випускати, мені здається, навіть якщо буде атака у спортлідера. Ну, хіба що це буде позиційна від власних воріт. Михайло Грицина на Миколу. Проходить передача на Михайла Грицина, то відкидає на Коваля. Ну і все, на цьому втрата у енергетиків. Претензії у гравців один до одного. Ну, ця атака з самого початку не пішла, скажімо так, у львів'ян. Ось ці верхові передачі. Пайдіш. Тимощук пішов в атаку. За 4-2 можна м'яч потримати. Калуков останній. Друзі, це також Дмитро Калуков. І таке він може провести. До цього разу, щоправда, сантиметри врятували хмельничан. Федько. Калуков. Грицина та ще Михайло перехоплює. Меж залишиться у спортлідера. Тому що знову в атаку пішов. Калуков. Пайдеш, поперечно, ось зараз Сашко Пайдеш. Федько на нього віддавав поперечну передачу, власне, атака нічим не закінчилась, тому що повертається у рамку і нас 2-0-8 грати у цьому матчі. У мене ще у сітку таки закотився після того, як повернув його львівські енергії. Там всі ж приказку знають, ну і, мабуть, болівальники, які зараз у стадіоні, що якщо м'яч навіть таким чином побував у сітці, то він ще має обов'язково побувати і під час гри. Грицини поки що між собою розігрують м'яч. Зараз пішло підключення Андрія Федюка, але Андрій втомився. Тимощук. Не доходить передача до Мартинюка. Ось тут Федюк. Коваль. Це ваут. Пайдеш. Пайдеш назад віддав на Богдана, тому що не помітив, що Калуков там відірвався вже від свого опонента. Михайло Грицина фолить проти Олексія Федька. Це четвертий фол. Тимощук. Це в руки Кардашу. Ну і куди Тимощук зараз вибіг, мені цікаво. Ну, вчасно повернувся.
16. У нас Максим Павленко бере тайм-аут. На 16. Два м'ячі потрібно львів'янам відігравати. Поки що гра з п'ятим польовим у них не дуже виходить. Ну, хіба що спортлідер може собі привести якимись авантюрами. Ну, десь ці авантюри також можна зрозуміти. Коли ж ти не спробуєш якийсь ризикований хід, невиправданий, можливо, якщо не в товариському матчі. Завтра «Спортлідер Плюс» розпочинає другий тур Кубку Свободи о 13-й годині поєдинком проти «Братексіма». О 16-й західноукраїнське дербі на хмельницькій землі «Енергія Ураган». Поки що хмельничани дуже близькі до того, аби одноосібно очолити турнірну таблицю після першого туру. Для цього їм потрібно за 1 хвилину і 16 секунд не пропустити 2 голи. Розпочне енергія з ауту. З п'ятим польовим, звичайно. Коваль. Так, ентузіазму небагато у львів'ян. Хоче грати, то зовсім мало. Коваль. Не точно передача Педяш. Спроба номер 2 точно. Олександр Педяш з другої спроби таки влучає у порожні ворота. 5-2 стає рахунок. Як ми лічали перед завтрашнім туром, уже точно стануть лідерами. Ну, буває, звичайно, 2. Але роблять дуже непогану різницю, запитки пропущені. Чи в регламенті прописано, що все-таки, якщо команд буде однакова кількість перемог, очок, перепрошую, там будуть враховуватися особисті зустрічі, аж потім різниця забитих та пропущених. Ох, який момент, зараз вони можуть погіршити її, але якусь вибачає. Калуков. Михайло Грицина, ну а ти що сперечатися? П'ятий фол. А, от навіщо, але 33 секунди. Гарний настрій на лаві «Спортлідера». Бакинський. Привіт Кардашу. Як молодого голкіпера хмельницької команди. Петюк. Ну і вони ж таки могли зараз дотиснути до кінця львів'ян. Але трішки незручно відскочив м'яч на Педяша. 15,6 секунди. 5 польових фактично у хмельницької команди. Є передача на Мартинюка. Ще один пас Педяш. Мартинюк. Відповідь у львів'ян ще якусь пробиває. Буде ще котовий за 4,7. Мартинюк міг зараз 6-й покласти. Просто шкода, що такі красиві комбінації не завершуються логічно. Все, друзі, тим не менш. «Спортлідер Плюс» новим наставником у першому поєдинку після закінчення минулого сезону розпочинає з перемоги на домашньому турнірі «Кубок Свободи». З рахунком 5-2 хмельничани обігрують львівську енергію. Завтра будуть грати проти «Протексіма». Хмельничани після першого туру на першому місці. У них 3 очки по 1 балу у «Протексіма» та «Урагану» і 0 поки що у львів'ян. Завтра зустрінемось, завтра у нас другий день великого футзалу о 13-й. Вмикайтесь, будемо дивитися разом. Богдан Любиченко для вас цю гру коментував. Миру вам усім і перемог не лише у спорті.